Надо разбить вот он. А давайте все вместе сфоткаемся, можно? Ми в цьому місці знаходимося більше 3 місяців, і це фортеця України. Тут кожен воїн показує себе та свою міцність, свою силу, скажімо так. Ми будемо боротися за кожне місце в нашій державі, за кожне, доки не вийдемо до кордонів наших, до наших державних кордонів. Ось цей прапор, який я дивився тут раніше, самим першим. Дякую всім, хто нас підтримує.